У ці дні 2 роки тому на світанку під носом ворога в оточений Маріуполь летіли наші військові гвинтокрили. Про спецоперацію військово-повітряних сил за підтримки ГУР лише 2 місяці потому, вперше розкаже президент Зеленський. Під час облоги Маріуполя військові гелікоптерами доправляли туди ліки і боєприпаси, а ще перевозили бійців на підмогу захисникам міста. В один з польотів на борт взяли добровольців, які щойно звільнили Київщину. Серед тих героїв був стрілець Анатолій Бесенко. Як все було, він розповів Інні Гуріненко. Кінець березня 2022-го. Мощун на Київщині. У важких боях оборонці столиці відбивають стратегічну точку загарбників. Селище знищене майже дощенту. Серед згорілих російських танків – трупи окупантів. Захисники ще не встигають перевести дух, як їм оголошують. Сказали, що є варіант допомогти хлопцям в Маріуполі. А як це буде, не казали. І просто добровольців набирали. Анатолій за плечима вже мав досвід служби підрозділах спецпризначення. Перед повномасштабним наступом росіян був за кордоном. 24 лютого мама з Києва подзвонила, сказала, що почалась війна, Київ бомблять. Я зібрав речі і 26 лютого я вже був в Києві. І ось після майже місяця оборони столиці Анатолій погоджується вирушити на підмогу захисникам Маріуполя. Йшли під командування Редіса. Головна задача була – це стримувати російських окупантів. У Маріуполі росіяни у кілька разів переважаючим військом стискали місто в кільці облоги. Вогнем крили з неба і моря. Під стінами будинків точилися вуличні бої. Тероризуючи мирних містян, росіяни цинічно вдарили важкими бомбами по пологовому будинку і драмтеатру, де ховалися сотні люду. Убиті цивільні днями лежали просто неба. Лікарні були вщерт переповнені пораненими. У місті танули запаси харчів, а у військових – боєприпаси. Щоб підтримати захисників, у головному управлінні розвідки Міноборони розробили план. Допомогу вирішили доправити гелікоптерами. Як тільки я дізнався, що це будуть гелікоптери, я посміхнувся, сказав, стрьомно, але летіти треба. В останні дні березня 22-го Анатолій разом з такими ж добровольцями із щойно звільненої Київщини вирушає на литовище в Дніпро. 45 хвилин ми летіли по нашій території спокійно, а 45 хвилин вже по окупованій, і там вже ми до землі. Там 2-3 метри летіли, перестрибували дерева, так долетіли. Було так страшновато. З собою добровольці на борт взяли запас ліків і боєприпасів. Коли я вже летів, то я що побачив, це місто палало. Тобто весь в димі, постійно чути розриви. Після успішного польоту гвинтокрил зайшов на посадку в Маріупольському порту, висадив бійців і полетів далі. Гелікоптер з порта злетів і полетів одразу на Азовсталь за пораненими. Ми одразу пішли в місто. О 6-й ранку ми десь прилетіли, а вже о 6-й вечора були вже перші бойові зіткнення з окупантами. Запеклі бої для Анатолія тривали понад 2 тижні. Ми вже тримали малу частину міста і ще залишалася Азовсталь. Тобто ми ще билися за місто, тримали ворога, але ми ще розуміли, що якщо щось таке трапиться, то в нас ще є запасний варіант відходити на завод. Їжі, я не скажу, що було багато. Можна сказати так, що знайшли, то і поїли. Всередині квітня в оточеному Маріуполі в одному з боїв Анатолія тяжко поранило. Так опинився в госпіталі в укриттях Азовсталі. Відірвало ліву ногу повністю. 15 апреля ми відходили і прилетіла 120-ка, коли треба було кальміус вже перепливати, і поранило мене. Я був на госпіталі весь час. Бої за Маріуполь тривали до середини травня, аж доки захисники виконали наказ зберегти життя і вийшли з укриттів Азовсталі. Першими без зброї виходили тяжко поранені. Анатолія винесли на ножах побратими. В першу чергу, чому ми виходили з Азовсталі, тому що вже не було медикаментів. Казали, там почесний полон, я не вважав це якимось почесним полоном.
Ну, я вже був без ноги, тому вибору в мене небагато було. Весь полон провів в Донецьку. 29 червня 22-го – перший великий обмін з початку повномасштабного вторгнення. 95 захисників Азовсталі повертаються додому. Серед бранців – Кремля й Анатолій. Далі тривале лікування, втрачену ногу замінив протез. Згодом відкрив невелику кав'ярню, а при нагоді передає досвід новобранцям. Вони теж питають, що відчував, як це було, що треба робити вперше, там, коли перший контакт йде. Ми за свою країну готові віддати найдорогоцінніше – це своє життя. А хтось просто кричить, я піду, куди, коли підуть діти депутатів. Так вони ж ніколи не підуть. Тому я так розумію, що і він ніколи не піде. Країна починається з тебе, а не з когось. Тому якщо кожен українець почне любити свою страну так, як ми її любимо, може тоді ми переможемо. Інна Горіненко, Віктор Зеленко, Вікна СТБ, марафон «Єдині новини». Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.